Слава нації, шановне панство! Сьогоднішня наша бесіда матиме характер політичної суміші або політичного борщику, але все-таки основні опори дві – сила слова і сила зброї. Сила слова. Я сподіваюся, що ви вже проковтнули розкішну інформацію від Польщі про те, що поляки вирішили перейменувати Калінінград на Кролевець. І Калінінградську область на Кролевецьку область. Молодці поляки. Не під силу, я бачу, українській владі і Верховній Раді України врешті-решт розглянути постанову про перейменування Російської Федерації на Московію, як ми це вже давним-давно пропонували. Тобто осягнути цієї історичної правди вони не можуть ніяк. Ну, можливо, через те у нас війна, а в поляків, слава Богу, війни немає. Дуже цікавою є реакція московської влади на ту фантастичну ініціативу поляків демонстративно воювати із московитами з допомогою сили слова, яке не просто є системою значень, а є прапором кожної нації і архівом пам'яті. Отже, яка була реакція такого собі роту Путіна на прізвище Пісков? Це вже навіть не русофобія. Це якісь процеси на межі з божевіллям, що відбуваються у Польщі. Зверніть увагу, що випад Пєскова набагато емоційніший і набагато нестримніший, ніж коли нам поляки передають свої літаки і іншу зброю. Це спеціально посил для тих, які вважають, що мова не має значення. Це посил для тих, які досі говорять мовою ворога, і навіть мовою ворога говорять ті, які воюють. От, власне, в мене запитання тоді до них, це тут такі бере активну участь у наших записах, так? У мене запитання до них, за що ж вони тоді воюють? За московську Україну, а от поляки воюють навіть із всілякими лаптями московськими на тілі їхньої лексико-семантичної структури і перейменували Калінінград на Кролевець. Друге, це ми з вами говорили про силу слова, а тепер поговоримо про силу зброї. Це дуже одне з одним корелюється. Сила зброї. Що я маю на увазі? Президент Чехії Петр Павел, дуже шляхетний і глибокий чоловік з блискучою кар'єрою генерала в НАТО, так, оголосив у середу, що Прага передасть Києву дві системи протиповітряної оборони КУП і ракети до них. Тобто протиповітряної оборони ніколи не буває забагато, особливо тепер, коли московити в агонії і воюють з цивільним населенням і з їхніми помешканнями. Зокрема, Павел зауважив, це те, чого Україні не вистачає, тому що вирішальна частина битви буде відбуватись на землі. Абсолютно слушно сказав цей чоловік, тому що на землі воюють їхня величність воїни. Переходимо до позиції Б, яка стосується сили зброї, бо про силу слова ми вже з вами поговорили, і бачите, до сказу довели московитів. Б особливо солодке, тому що Великобританія, кажуть, що передала нам уже дальнобійні ракети, але із певною умовою, а саме 250 кілометрів, аби ті дальнобійні ракети не долітали, самі розумієте, куди. Це, власне, свідчить про те, що Україна у світі не набула позиції суб'єктності. Вона все-таки абсолютно залежить від інших держав у своїх можливостях мати зброю і застосовувати зброю. І тут не треба в цьому звинувачувати інші держави. А треба винятково проаналізувати історичний шлях української держави, яка сама себе демілітаризувала і сама себе денацифіковувала, тому що не озброювала себе упродовж 32 років і не формувала національної свідомості. А нація, яка має національну свідомість, у першу чергу буде дбати про що? Про зброю, про захист свого мовного дому. Ми про це не дбали. І тепер отримали такий жорсткий історичний урок, і дай Боже, щоб ми в цьому урокові перемогли. Звісно, що ми переможемо, але це питання часу і питання кількості жертв. Отже, про силу слова ми згадали з вами, доводить московитів до повного обісіння. Про силу зброї також, зброя від чехів і зброя від Великобританії. І, без сумніву, безсилля чекістів. Що я маю на увазі безсилля чекістів? Ви знаєте, що на чолі Московії стоїть такий собі чекіст на прізвище
пул, завершувати його не будемо. Так от дуже характерно, що на параді аналізувати цього параду не буду, бо суть не в тому, який він був. Суть насправді в тому, скільки зброї московської сьогодні на наших фронтах. Ми можемо сміятися з цього параду нікчемства, але наразі їхня зброя вбиває наших воїнів. Але що характерно, на мою думку, було для цього параду, що з одного і з другого боку, поряд із основним чекістом ПУ, сиділи інші два чекісти. І для мене дуже важливо, що один із тих чекістів на прізвище як там його прізвище? Двойкін записався в армію добровольцем 1942 року, але його не відрядили в армію. Його відрядили на мою рідну Львівщину, щоб він тут вбивав українських воїнів-повстанців. І він це, я так думаю, робив дуже ретельно. Тобто основне його було завдання – ліквідація націоналістичного підпілля на території Західної України. Отже, проти чого спрямована вістря путінського режиму? Проти національної ідеї. Я не знаю, чи чинна влада це усвідомлює. І я дуже сумніваюся в тому, що чинна влада після завершення війни поведе країну з тим національним шляхом. Тому ми з вами маємо бути дуже пильні і дуже невідступні. І якщо реально Україна була націоцентричною державою, Путін би навіть не посмів сюди сунути свого чекістського носа. Другий, який поряд сидів із Пуйло, має прізвище Зайцев. Він брав участь у знищенні такого самого національного руху на території Чехословаччини. І ось як гарно складається сьогодні пазлик числа, складанка між тим, як Чехія на чолі з новообраним президентом допомагає нам зброєю, і як у 60-ті роки гібіст, який сьогодні сидить поряд з Путіним, знищував чеську державу чи Чехословаччину, тоді придушуючи ці так звані антирадянські протести. Бачу, що Чехія і Словаччина дуже добре засвоїли цей урок, на відміну від Угорщини, яка цього року абсолютно не засвоїла і фактично виконує роль Путіна в Європейській Унії. Далі, а тепер поговоримо про зброю проти самих себе усередині нашої країни. Ми говорили про силу зброї слова, про силу зброї реальну від Чехії і Великобританії, про безсилля теперішніх чекістів, тому що національна ідея поки що перемагає в Україні. Тепер поговоримо про зброю, зосереджену проти себе. Де ця зброя проти самих себе зосереджена? Зброя проти самих себе зосереджена в основному законодавчому органі України. Що я маю на увазі? Я маю на увазі нашу прекрасну в лапках Верховну Раду, де монобільшість мають так звані слуги народу. Так от, у мене запитання до слуг народу, невідомо чийого народу, до якого часу вони будуть у парламенті терпіти абсолютно московську фракцію, начебто заборонено, що називається ОПЗЖ. Цікава річ у нас відбувається: ОПЗЖ заборонена, а депутати не заборонені. А депутати, серед яких найодіозніший Шуфрич, приспокійно засідає собі у Верховній Раді. І ось, шановне панство, це все надто зрозуміло, навіть щоб на цьому акцентувати. Жахливо, як ці слуги народу виправдують цю свою злучку із ворогами України. Ось що каже їхня очільниця на прізвище Шулях. Звичайно, у нас є законопроєкти, коли ми рахуємо якісь голоси, але ми не враховуємо позицію екс-ОПЗЖ. Вони як хочуть, так і ухвалюють рішення. Буває так, що екс-ОПЗЖ голосують краще, ніж певні представники від слуг народу. Нічого собі слуги народу, правда? Очільниця слуг народу визнала, що деякі представники ОПЗЖ, екс-ОПЗЖ, голосують краще, ніж слуги народу. То якщо ваші слуги народу голосують погано, чого ви їх не викинете з фракції? Я вже вам не ставлю запитання, якого мотлоху ви набрали у свої лави, тому що ви, люди, були надто далекі і від українського державотворення, і від національної ідеї передусім. Ми можемо це якимось чином заборонити? Поставила знак запитання риторичне особа на прізвище Шуляк. Якщо нема на це політичної волі, якщо немає позиції, якщо немає усвідомлення того, що у Верховній Раді сидить ворог, якого ви маєте всі можливості викинути з Верховної Ради, то нам залишається чекати ось лише такі безчинства і робити висновок, я сподіваюся, на наступних виборах. Наступний зашквар від такого собі віце-спікера Олександра Корнієнка, який визнав діяльність прогульника Абрамовича, ще одного ворога, корисною. Чуєте? Діяльність Абрамовича корисною. Діяльність ворога корисною. А голоси
від екс-ОПЗЖ доброю волею. Такий собі сарказм до користання терміна путінського. Тобто висновок у нас – закони пишуть люди чи не найнижчої культури, яку можна було би собі тільки уявити. І не лише політичної культури, а взагалі людської культури, основа якої – моральна. Це люди без моралі, це люди без принципів, це люди, які сприймають політику як тимчасовий різновид своєї діяльності, щоб якомога більше заробити грошей. Ну то будьте уважні, коли наступного разу знову будете обирати таких слуг, невідомо чиїх народів. І останній. Останній штрих до нашого борщику, напевно, притрусимо це файним кропчиком. Файним кропчиком, або як ми вже з вами дуже часто це робимо у наших студіях, вишенька на торті. А вишенька на торті – це заява від такого собі старгана на прізвище Буслаєв. Той Буслаєв, який в ті часи, коли я була народним депутатом, втручався у мовний закон і вимагав, щоб система освіти відбувалася в Україні, зокрема система вищої освіти відбувалася в Україні відповідно до закону Ківалова-Колісніченка. Тобто цей чоловік, який очолював комітет з питань підприємництва, а потім входив в комітет з питань нацбезпеки, донедавна піклувався в першу чергу про те, яка мова пануватиме у вищій школі. То що тепер робить цей чоловік, очільник Мотор Січі, цієї Мотор Січі, яка виготовляла двигуни для московських гелікоптерів, що залетіли до нас у Гостомель і намагалися окупувати Київщину? Що каже цей чоловік? Екс-президент Мотор Січі В'ячеслав Богуслаєв попросив, щоб його включили в список на обмін з Московією. Про це йдеться у його листі заяві. Якою мовою написана ця заява? Заява написана московською мовою. Як би мала зреагувати наша власть? Ну от як би наша власть мала зреагувати на заяву злочинця Богуслаєва? Наша власть мала би сказати «Sorry, because I don't understand. Our language is Ukraine. Our state language is Ukraine». Як зреагувала наша власть? Взяла цю заяву до відома. То напишіть, шановне панство, у своїх коментарях, чого би ви побажали Богуславу? Богуслав, як по нього прізвище? Богуслаєву. Обміняти його? Чи посадити довічно? А ще краще запакувати у... Добре, не буду завершувати цього речення, ви зрозуміли, у що ми любимо пакувати наших ворогів. Я сподіваюся, що ця вишенька на торті змусила вас задуматися над тим, що не може бути гуманізму у ставленні до ворога. Бо таким способом ми лише посилюємо зло. Будьмо сильні, будьмо самодостатні і наближаймо нашу перемогу. До зустрічі наступного разу. Не забудьте поширювати нашу інформацію, не забудьте підписуватися на наш канал. Дякую вам неймовірно за вашу фінансову підтримку. Дякую, що ви співпрацюєте з нами також на ще одному каналі «Студія Фаріон». Там щопонеділка я очікую вас на лекціях з української мови. Наступного понеділка ми будемо завершувати тему, якого походження слово «Московія», а також якого походження слово «Кацап» чи «Кацап'я» і «Кацапщина». Я сподіваюся, що вам буде цікаво це почути. Дякую вам за наше спільне навчання і взаємозбагачення. До перемоги!